Андрій Боднарчук, батько дворічної доньки, розповідає, коли дитина захворіла на пневмонію, її виписали антибіотики у формі сиропу. Знайти ліки в Тернополі не зміг. Зрештою, за ними їздив до Збаража. Дитина таблетки випити там не може, а от в сиропі вип'є. Що характерно, вони були по районах, вони були там в Тереболі, в Зборові, в Бучачі, в Монастирську, в Волочиську були в продажі, але їх не було у Тернополі. Це одна з аптек Тернополя. Фармацевт Сергій Березовський розповідає, таких антибіотиків справді зараз не продають. Антибіотиках зараз в дитячій формах випуску немає, тому що трошки був спалах захворювання саме серед дітей, тому що діти після вихідних пішли в школу і почалося більше почали хворіти. І дуже мала партія в Україну була завезена і не розрахована на ту кількість захворювань. Генеральна директорка обласного аптечного об'єднання Наталія Марків каже, на Тернопільщині вже понад рік є дефіцит дитячих антибіотиків у формі сиропів. Дистриб'ютори мені не дають пропозицію щодо даних лікарських засобів. Відповідно, присутній дефіцит цих ліків в аптеках. Відповідно, не можуть і батьки знайти ці ліки. Так, якщо взяти місто Тернопіль, тут йде більше товарообіг цих лікарських засобів. Так, тобто тут скоріше купують. Більшість із цих лікарських засобів є імпортного виробництва. Тобто імпортери не імпортують в Україну. Загалом на Тернопільщині за електронним рецептом ці препарати відпускають у 424 аптеках, каже Наталія Марків. Наталія Бончук, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.